Вітаю, друзі! Час мені відпочивати вже дуже давно. Но мозок мій зараз в такому стані. Я пам'ятаю, що в 2014 році таке було. Я не міг спати ночами. Ходив, палив постійно дверями цими, шоркав туди-сюди на бек'ярд. Коли Донецький аеропорт був, коли це все було. І зараз пройшло вже 5 років. Мені навіть не віриться, що пройшло 5 років. І на очі проглядав Фейсбук, думав, зараз ляжу спати, проглядав трошки Фейсбук. В спокійному абсолютно стані був. І потім я побачив позицію деяких людей, конкретно жінок, яких я дуже поважаю. Я завжди з повагою ставився до молодої поетеси Анастасії Дмитрук. Я був шокований зараз, коли я побачив її, що я можу зрозуміти, якесь зневажливе ставлення до Зеленського, тому що людина вирішила, що Зеленський з собою представляє щось антиукраїнське. Ну, разом з цим я побачив, що людина шукає щось позитивного у Порошенко. Маруся Звіробій, теж відома волонтерка, яка для справи захисту України, для підготовки бійців, тобто вона займалася конкретно справою збереження життя бійців, організувавши тренувальний табір. Ви знаєте, її випускники називаються так звані Марусіни ведмеді. Вона тим, що вона готувала людей, виводила їх в інший якби бойовий стан, вона цим рятувала цим людям життя. Тому що коли в них краща бойова підготовка, тоді ці люди мають кращий шанс вижити в страшенних умовах бойових дій. Бо війна – це страшно. Війна – це дуже жорстоке явище. Потім я побачив пост Маріни Комарової. Маріну Комарову я знаю особисто. Саме до Маріни Комарової і армія СОС, організація називалась, на початку котрої стояв Юрій Касьянов. Саме цим дівчатам я привозив допомогу, деяку передавав, яка стосується там військової справи, з оптикою було пов'язано, ще з якимись там дрібницями. І Маріна написала про те, що цього 14 числа вона ходила на стадіон, намагалася, сподівалася, що туди увірветься так, як увірвався на плюси Порошенко, так увірветься туди Зеленський. Сказала, що збиралася в хаті поприбирати, но не поприбирала, пішла туди. І розочарована пішла, хоча, каже, єдиний позитив, побачила багато гарних, зустріла багато гарних людей, яких, може, своїх знайомих. Зеленського не було. І я навіть не втримався і написав комент, де я написав, що людина три рази сказала, може, і справді зв'язок був поганий, але я це почув з Америки, да? Я далеко знаходжусь, я на Ютубі це дивився, те, що на плюсах сталося. І я почув три рази, як людина сказала, 19 числа на стадіоні, все. Чого туди пертися, покидати свої плани якісь і туди йти, якщо людина сказала, що вона там буде 19-го. Яка різниця, що сказала інша людина? Інша людина, ви розумієте, ну не буває такого, я з тобою дружу, а ти зі мною не дружиш. Такого не буває. Може бути таке, я тебе кохаю, а ти мене не кохаєш. Таке буває, да? Ну, дебати – це як дружба. І не може бути такого, що я з тобою дружу, а ти зі мною ні. Якщо одна людина сказала, що буде 19-го, а не 14-го, то можна приходити, не приходити. Від цього нічого не поміняється. Я не розумію, як з цього починають розкручувати якісь розочарування.
починають Зеленського називати сциклом. Сцикло – це якщо пообіцяв і не прийшов, побоявся, тоді це сцикло. Якщо людина не вважає за потрібне 14 числа кудись там з'являтися, з кимось там про щось розмовляти, то сцикло – це трошки поспішаєте, люди добрі. Я так думаю. І в мене в друзях є ще одна жінка, це бабуся трошки похилого віку, Наталя Шатілова. Вона в мене в друзях, і мене здивував її пост, який я, коли проглядав там Маріну Комарову, її сторінку, я побачив пост, якось він там потрапив, і Наталя Шатілова пише наступне. В Приват 24 можна не заглядувати, Пасха, а після ваш Зе-президент, в лапках, війну закінчить, і приціли не знадобляться. І я в цей момент зрозумів, що це Приват 24, це рахунок, на який ця людина, як я розумію, збирає гроші на приціли. Я пішов на сторінку, вона мене давно в друзях, ми з нею давно дружимо, і бачу, її банили ось в Saturday, в суботу її випустили. І я почав далі проглядати її сторінку, вона постить, як там розбомбили якийсь цей мікроавтобус, бачили ви це, да, як артилерія. От. Щиро дякую комусь за допомогу в 500 гривень. Я ще тут не зрозумів, що відбувається. Ну, почав далі дивитися. І дивлюсь, в неї запущений один пост. І цьому посту 2 роки. І вона пише: зустрілась, привезла подяку всім небайдужим від наших воїнів. Море емоцій, радості від зустрічі у теплих коврах, бо дівчата позадобіли вночі. Тобто я так розумію, що людина волонтерить, людина допомагає бійцям. І пише в лапках: за полігон буду писати окремий дуже злий пост. Тобто 2 роки назад, на 3-му році війни, ну, можна так зрозуміти, що полігон був не такий, як повинен бути, я так розумію, да? Бо задобіли, якісь умови не були створені. Це вже 3-й рік війни. От, віддала все, що було в гаманці, все, я розумію це все. І 6 квітня вона пише: продовжується збір коштів на приціл. Бо я намагаюся з'ясувати, які приціли на 5-му році війни. Продовжується збір коштів на приціл. Щиро дякую небайдужому з Миколаєва 200 гривень, там ще хтось 100 гривень, ще хто 500 гривень і хтось 3100. Приєднуйтесь, небайдужі. І картка, і Шатілова. І приціл якийсь тут світлина є. І в мене виникає питання до Наталі Шатілової. І це питання мені поставити в українському середовищі дуже непросто. Мені б дуже просто було це запитати в американському середовищі або в британському. Да? Серед англосаксів це питання звучало б абсолютно природньо і натурально. А в українському середовищі, коли ставиш таке запитання, тебе можуть легко звинуватити за допомогою псевдологіки і сказати: а ти що, проти допомоги бійцям? А ти що, проти перемоги України над Росією? Ні, я не проти перемоги України над Росією. Я взагалі мрію про той час, я вже казав про це багато разів, коли росіяни будуть стояти в черзі в українське посольство, щоб поїхати в Україну, щоб отримати візу і поїхати в Україну на заробітки. Я про це казав в 15-му році, ще в Харкові, коли зустрічався з активістами, і там було не менше 250 людей в тому залі, да, і правосеки були, всі люди підтвердять, що я казав саме це. Мої мрії з того часу не змінилися. Я людина, яка не є політичним флюгером, кому б як би там не хотілося або не здавалося. У мене все йде в одному напрямку. І от в мене запитання: які такі приціли, люди добрі, на 5-му році війни ви збираєте гроші і купляєте, і кудись везете? Що відбувається?
Давайте якось з'ясуємо, так що насправді відбувається. Я не знаю, як українцям пояснити. Я намагався зробити це в Черкасах, і це був лютий 15-го року. В Черкасах багато людей прийшло теж на зустріч зі мною, де я проводив таку бесіду, якби, да? І вони прийшли, багато з них, як я розумію, прийшли представники волонтерських організацій або одинакі волонтери. Бо вони почули, що приїхав американець, який дуже цікавиться Україною, який намагається допомогти українському боротьбі проти Росії. Я так розумію, що багато з них, ну тоді я це не розумів, але я розумію, що багато з них розраховувало, що з моєю допомогою, да, вони або від мене, або через мене на когось вийдуть, да, і отримують фінансову допомогу для своїх волонтерських проєктів. Коли я став це розуміти під час зустрічі, точніше після того, як я закінчив свою промову, мене оточили люди, да, почали обмінюватися там контактною інформацією, люди почали розказувати, чим вони займаються. Я почав розуміти, куди йде ця розмова. І я в лютому 15-го року, я їх спитав, а скільки ви збираєтесь волонтерити? І на мене люди дуже з таким подивом дивилися. Вони взагалі цього питання не зрозуміли. Ці люди не знають, що люди в світовій історії, так, волонтерили. Но Україна не є комуністичним В'єтнамом. Україна є країною, яка претендує на своє місце в Європі. Не просто в Європі, а в світі серед сучасних розвинутих країн. І ментальність, якщо люди йдуть в Європу, повинна відповідати вже тим стандартам. І по тим стандартам немає волонтерства, ну, довше, ніж 6 місяців. Немає. Через 6 місяців економіка країни, уряд країни, всі системи, які забезпечують життєздатність та обороноздатність країни, будь-якої, навіть досить бідної, повинні kick in, як то кажуть, почати набирати оберти, запрацювати, і через 6 місяців волонтерство як явище зникає. Бо цим його заміняє, ну, у випадку пострадянської України, Укроборонпром. У мене питання до Наталі Шетілової. Сподіваюсь, що вона побачить цей етер. На 5-му році війни на які оптичні прилади для снайперів ви збираєте гроші? Бо ви заявили про те, що тепер прийде, як я розумію, проросійський президент, війна закінчиться, і гроші не треба будуть на приціли. А ви не розумієте, що гроші на приціли не повинні бути взагалі збиратися 4 роки тому. Це процес повинен був зупинитися і перестати. Чи ви так звикли волонтерити? До Маріни Комарової в мене питання. Я особисто привозив допомогу. Я сподіваюся, що ти пам'ятаєш мене. Пам'ятаєш, там ще один бінокль зламався, там одна половинка не показувала, ви питали, що робити з ним, я кажу, ну викиньте, я інший привезу, чи щось таке. Пам'ятаєте? Скільки треба волонтерити, не знаєте? Я вам скажу, ви будете волонтерити безкінечно, якщо Укроборонпром не виконує свою задачу. Нещодавно журналісти продемонстрували один з випадків, вже власні журналісти, да, вже сенсаційне зробили відкриття, чому Укроборонпром не виконує свої задачі. Повторюю, це є не сама ефективна система забезпечення військових потреб країни, но вона є. І вона здатна на дуже багато. Журналісти показали, відкрили. До цього, ще рік до цього, журналісти американські вказали на те, що всі крадіжки, вся корупція в Україні, головна та основна, відбувається під грифом «секретно». І туди заборонено будь-яким іноземцям, навіть американським партнерам, да, туди щось там мати, щось там
громадські організації, будь-які антикорупційні організації теж не можуть нічого зробити, аудіт або розслідувати, бо все закрито грифом державної таємниці. І там безнаказано відбуваються крадіжки. Як приклад цього, приводили те, що корпорація «Богдан», яка належить Петру Порошенко, робить «Богдани», собівартість котрих є 7 тисяч доларів, самі собі в держбюджет продають їх, обладнавши як попало під швидкі допомоги, за 35 тисяч доларів, здається. І якість цих автомобілів така, що після того, як вони своїм ходом з свого заводу відправляються в Донецьку та Луганську область, 60% техніки треба одразу ставити на досить серйозний ремонт підвіски. Вона вся вже розбита. Вона вже не може виконувати свої функції. Це нові абсолютно автомобілі. Це є однією з шахрайських схем обкрадання грошей платників податків, загрози життю та безпеці власних воїнів, бо коли не вистачає швидких цих допомог, да, транспорту, щоб евакуювати пораненого. І я думаю, що ви, багато з вас, хто був в АТО, хто був свідком цих страшенних ран, страшенних страждань, ви знаєте, я не повинен вам, як маленьким дітям, розказувати, як важливо вчасно, щоб поранений отримав допомогу. Особливо, якщо це важке поранення, людину потрібно транспортувати швидко, ефективно, і щоб спеціалісти більш високої кваліфікації, ніж просто парамедики, які на фронті, щоб надали цій людині допомогу і врятували її життя. Коли люди займаються такою схемою, хто не розуміє, директор концерну «Богдан», сусід по дачі в Іспанії Петра Олексійовича Порошенка. Дуже добрий товариш, і вони одне одного розуміють з полуслова. Коли люди таке впроваджують, вони обкрадають звичайних людей. Тому що якщо собівартість 7 тисяч, ну добре, ну це як? Це взагалі, бо у вас державна компанія. Якщо це американська компанія, вона приватна. Вона за 7 тисяч собівартість це зробила, повинна на це накрутити, щоб оплатити робітникам зарплату та за приміщення та за енергоносії, наприклад, ще 5 тисяч доларів. І за 12 тисяч доларів, наприклад, американський уряд придбає цю техніку. У вас накрутка йде, я тільки що пояснив, яка. Це за даними американських журналістів, які провели своє розслідування. Обкрадають усіх. Ці схеми приймає участь, саботує розслідування цієї схеми головнокомандувач країни Петро Олексійович Порошенко. Про це ми на Заході знаємо вже 2 роки. У мене запитання. На які такі оптичні прицели ви збираєте гроші? Чому «Укроборонпром» не забезпечує Збройні сили України, добровольчі підрозділи, будь-які підрозділи, які на фронті знаходяться? Це відносно невелика кількість підрозділів, до речі. Це не дивізії, не армії. Чому вони не забезпечені відповідною технікою? Чому ви волонтерите на 5-му році війни? Вам не здається, що тут якийсь когнітивний дисонанс, шановні пані та панове волонтери? І я хочу почитати нашого поважного волонтера, мого друга по Фейсбуку Наталі Шитилової, пост від 4 квітня. Вона поширила пост Марусі Звіробій, який я, до речі, це відео не проглядав, але я так розумію, що вона сказала, що наступив такий момент, коли треба бути за Порошенка. Я так розумію. І ось що вона пише, пані Наталя. Шарить, тобто, відео Марусі Звіробій і доповнює від себе. 100%. 3 знака оклику. Вчора о 9-й. Видаляйтеся і ось чому. 3 знаки оклики. Давайте так домовимося. Я, як і юнцовці, як і Фаріон,
як і Корчинський, як і багато інших, ніфіга не прихильників президента. До другого туру порохобот. Порохобот всіми великими буквами. Бо окрім внутрішніх розборок, існує ще Росія, яка вже вдяглась в синьо-жовті костюмчики Скабєєва. Ну, Скабєєва, якщо не помиляюсь, це ведуча цього російського пропагандистського каналу. І аж лопається, агітує за Зеленського. А мені з Росією не по дорозі. Я не дам цим уопкам такого шансу. Тому, це все великими літерами, все дуже емоційно. Якщо потуги Росії вас не смущають, і ви готові ризикнути країною, просто аби Порошенку підсолить, то я вважаю вас недалекоглядними і ще дуже довгим списком нехороших слів. Видаляйте, щоб ми не ображали один одного. Коли все вляжеться, тоді, можливо, подружимося знову. Але зараз побережемо один одного. До наступної зустрічі на барикаді. Сподіваюсь, наступна в мене з вами буде по одну сторону, а Росія по другу. Оглядайте. Зараз критично важливо оглядатися. От, пані Наталя, я і оглядаюсь зараз. Я зараз дуже уважно оглядаюсь на людей. Є ще один там товариш, прізвище забув, но таке, Резніченко. Ну, не Дмитро, якого я знаю, а здається Сергій. Ну, може, я помиляюсь. От Сергію цьому Резніченко в коментах люди пишуть, тому що він конкретно зараз топить за Пороха. І йому люди пишуть в коментах. Зачекайте, Сергій, якщо не помиляюсь з ім'ям, я вибачаюсь, ну Резніченко це точно. Йому люди пишуть. Зачекайте, ну ви ж ходили на марші Саакашвілі, ви ж ходили за імпічмент Порошенка. Яким чином ви зараз за нього топите? Дивіться, пані Наталя та всі інші, я хочу просто от зараз оце ще раз прочитати, що написано, і просто сказати, вказати на деякі моменти, в котрих ви самі себе затуркали. Не треба мені розказувати, як українську націю знищували. Не треба мені розказувати, як вас мізки промивали, як вас затуркували. Якщо у вас була жага до знань, якщо у вас була жага до свободи, освободитися, інтернет в Україні працює, ну не знаю, в 96-му році на моїй пам'яті працював в Америці. Я не знаю, в Україні з якого року працює інтернет. Ну він працює, бо ви по інтернету навчилися збирати гроші, наприклад, да? На Приват-24. То я думаю, ви вмієте їм користуватися. Яким чином, користуючись інтернетом, багато з вас не вивчило елементарних азів військового мистецтва, наприклад, де ви вважаєте зовнішнього агресора страшніше за внутрішнього ворога. Я вам поясню. Знайдіть, будь ласка, книгу. Вона називається «Art of War» – «Мистецтво війни». Її написав китайський вчений, філософ і полководець 3000 років тому. Ця книга обов'язково для вивчення, наприклад, в Вест-Пойнті, Сполучені Штати Америки. Я думаю, ви чули про такий навчальний заклад. Там чітко написано, що зовнішній ворог, з ним трошки легше, бо ти знаєш, що він ворог. Ти постійно з ним на чеку, як то кажуть, да? А от внутрішній ворог, ти ніколи не знаєш, коли він стромить тобі в спину ножа. Тому він є більш небезпечний. І ніколи, зрозумійте слово, можна я ще раз вам скажу, щоб ви його зрозуміли? Шановні воїни, волонтери, всі, хто хоче свободи і незалежності для України. Ви ніколи не здобудете перемоги над зовнішнім ворогом, поки ви не знищите внутрішнього. Це є аксіома. Це не є теорема, яку треба доказувати. Це є аксіома, яку вивчають в сучасних військових навчальних закладах. Я не знаю, які засоби бойових дій ви там придумуєте, які нові політичні кроки для отримання незалежності і перемоги над агресором ви там собі на кухнях чи в окопах, може, чи хто де придумуєте. Но повірте мені,
що ті, хто вивчає та застосовує військову науку, вони перемагають. Чому? Тому що вони використовують досвід багатьох тисяч років. А ви намагаєтесь придумати щось нове. І в мене дуже великі сумніви, що ви придумаєте щось мудріше, ніж 3000 років of warfare. Коли Masters of War програвали або отримували перемогу. І весь цей досвід, написаний кривавими чорнилами, він весь прописаний в аналах історії. І розумні люди його вивчають і беруть на озброєння, і вчаться на помилках, і розуміють, що таке аксіоми. І коли я читаю абсолютну безграмотність військову, абсолютну маячню, коли, згадайте, 3 роки тому писали, спочатку Росію переможемо, а потім вже наведемо порядок у себе. Ні, не буде перемоги, бо порядок у вас не наведений. Бо Богдани робляться за 7 тисяч, за бюджетні гроші купляються за 35 і до фронту половина доїхати своїм ходом не може. Не буде перемоги. А старі хамери списані, які Америка дає, теж не додавлять багато боєздатності. Зрозуміло? Щоб отримати перемогу, вам треба робити власний броневик. Можливо, ставити в нього Камінс-дізельний двигун. Але на цьому повинно імпорт закінчитися. Все інше ви здатні зробити самі. В той кількості, в якій вам треба, той якості, яка вам треба, ви це можете зробити. Но ви це не зробите, поки існує внутрішній ворог. Внутрішній ворог є самим головним союзником ворога зовнішнього. І це є ази, це є аксіома. Поки ви з ним не впораєтесь, ніякої перемоги над Росією, повернення будь-яких територій, про це мова не йде. Це можна кричати, можна казати, ми це зробимо. Ми почнемо одразу після виборів повернення територій. Це все слова. Результати, я вам гарантую, як військовий спеціаліст, будуть дуже сильно відрізнятися від цих слів. І оцих покидьків, які крадуть у нещасних, в злиднях українців, та ще обкрадають життя та здоров'я у синів, у дітей цих українців на фронті, вони тримаються лише з однієї сили. Цією силою є ваша дурість. Цією силою є ваше невигластво, де ви не розумієте, що волонтерство в функціонуючому, нормальному суспільстві людей, які самі себе поважають, не існує довше 6 місяців. 6 місяців. Все. Через 6 місяців все повинно працювати. Якщо воно не працює, то треба відкласти Приват-24, відкласти свої пости в Фейсбуці і йти розбиратися, якщо треба, з патиком в руках, з вилами в руках, і розбиратися, чому воно не працює. Тільки так. Бо окрім внутрішніх розборок, існує ще Росія. Це не внутрішні розборки, я тільки що пояснив, що це таке. Це ворог страшніше, ніж Росія. Страшніше, ніж Росія. Цей ворог вас долає. Росія вас може не здолати, але цей ворог вас долає. А потім прийде Росія, коли ви вже на колінах вже стоїте. Коли нема чим стріляти, коли боєприпаси вже всі підірвано на цих складах. Нема що взути. Коли у вас обікрали і вдягнули в дешевий камуфляж, який горить, да? І горите ви всі, і опалення шкіри, і все, що завгодно. Правильно? Ну так чи ні? Ну це що, важко зрозуміти? Чи вам треба йти вчитися в якісь вестпойнти для того, щоб це розуміти? Бо існує ще Росія, яка вдяглася в синьо-жовті костюмчики, аж лопається, агітує за Зеленського. Шановні пані Наталя Шатілова, я звертаюсь не тільки до вас, я зараз звертаюсь до волонтерів, до бійців, до націоналістів, УНА, УНСО,
навіть Корчинського. Я звертаюсь до вас усіх. Я вам поясню. Росія зробила такий же самий спробу вплинути на вибір американців, коли вони почали демонстративно підтримувати Трампа. Демонстративно. Цим вони вбивали одразу двох зайців. По-перше, вони хотіли, щоб Трампа не обрали американці. Щоб американці думали так, як думаєте ви. Бо якщо Скабєєва топить за Зеленського, то ви ж не будете вчиняти так, як подобається Росії. Саме на це кремлівські стратеги розраховували у випадку з Трампом. І це було в 16-му році. Ви думаєте, я щось придумаю? А згадайте ту істерію, яка була в ваших засобах масової інформації, яка, до речі, дуже багато чого брала саме з російських засобів масової інформації, бо багато журналістів українських не володіють англійською мовою. Но в Америці був такий же гвалт, до речі. Там Спутник ТВ, да, всі ці російські всі ці діла дуже-дуже добре постаралися. І демократи, які підтримували Клінтон, і яким належать більшість засобів масової інформації, відсотково в них більше засобів масової інформації, ніж у республіканців. І демократи дуже швидко це підняли, ці крики, і почали кричати, кого ви обираєте, ви що, це ж друг Росії. Людина, яка жодного разу, бо коли почали аналізувати факти, людина жодного разу з Путіним не зустрічалась, ні про що з ним не домовлялась, ніяких з ним справ не мала, ніде нічого. Людина, яка засудила анексію Криму одним з перших діячів західних. Він взагалі ще не був політиком, він бізнесменом був. Він одразу зробив офіційну заяву, де він засудив анексію Криму. Тобто розумні люди почали зрівнювати факти і щось побачили, що щось тут не стикується, щось тут не так. Росія застосувала, кремлівські стратегії застосували хрестоматійний приклад reverse psychology, обратної психології. Це коли ти починаєш підтримувати начебто людину для того, щоб від цієї людини, яка для тебе насправді небезпечна, відштовхнути всіх інших людей і змусити їх зробити вибір начебто супротив того, що подобається вам. Це елементарний прийом, який зараз, після того, як Мюллер провів дворічне розслідування і надав результати генеральному прокурору, і засідала комісія, яка вирішувала, чи це робити розголос, чи це буде закрите якесь полутаємне, там, полусекретне, і все розголосили, і знайшли, що не було ніяких випадків взагалі кооперації з Росією з боку Трампа. А Росія не тільки бокальчики піднімала, пам'ятаєте, Жириновський там шампанське, Путін там дуже такі теплі слова Трампу казав. Бо їм треба було, щоб була обрана Клінтон. Бо з Клінтоном вони знають, що робити. А Трамп неадекват. Маргінал, як там Аваков писав, який теж піддався цій істерії. Ви згадайте, скільки з вас піддалося тої істерії. Ви знаєте, скільки людей від мене відписалося? Тільки тому, що я сказав, я проголосував за Трампа. Я буду голосувати за Трампа. Ви уявляєте, це були вибори в Америці. Американського президента. Мене люди посилали на три букви. Зараз знайти всі ці коменти, де мене називали російським агентом, де вони верещали від щастя, що нарешті консерватор Байдена вскрився. А я вперто стояв на своєму. Чому? Тому що в мене є інтегріті, тому що я порядна людина, тому що я є інтелектуальна людина. Мені мізки запудрити не так легко. Навіть американським засобам масової інформації. І таких, як я, тут більше, ніж пів країни. І більше, ніж пів країни не повелося на дешеві випади з боку демократів і на фарс з боку Кремля. Прості люди прочитали програму, подивилися і сказали, ми обираємо цю людину. Результат? Ну, вас цікавить, що стосується України, наприклад. Да? Результат дуже простий. Обама не дав протитанкову зброю, так звані джавеліни, чули ви, да? Він заборонив цю зброю давати, хоча Пентагон був за те, щоб дати цю зброю. Трамп цю зброю дав.
Зараз нещодавно був аналіз по Трампу, і люди кажуть, аналітики західні кажуть, яким чином це друг Путіна, якщо всі дії, які він робив, не на словах, коли вони екшенж компліменти, а по справі, він робив все набагато більш жорстоко, ніж це робив Обама по відношенню до Росії. І навіть так надав сучасну антитанкову зброю українському уряду. Тепер відбувається абсолютно те ж саме по тій же самій кальці. Скажіть мені, будь ласка, ви вмієте вчитися на помилках інших? Хоча цих помилок, слава Богу, не сталося. Но було дуже близько. Бо голосування було дуже-дуже близько йшло. Ви маєте здатність вчитися на прикладах з історії? Я вже мовчу, чи маєте ви здатність вчитися на власних помилках? Зараз відбувається те ж саме. Зеленському з боку Росії будуть посміхатися, задобрювати, сподіватися на те, що оберуть не його, а піднявшися національне відчуття українців, які є набагато більш наївними, ніж американці, ну вибачте, це факт. Це мені можете лекції не читати, бо я там півжиття прожив і там. Я можу порівняти. Українці є набагато більш наївніші, ніж американці. Американці майже не піддалися, то українці точно піддадуться. Да? Кому Кремль посміхається, за кого він топить, то треба зробити навпаки, що їм, до речі, і треба. Бо, слухайте, ну з Порошенко можна домовитися, щоб подали електрику в Крим. Як кажуть в Тернополі, гавно вопрос. В Тернополі кажуть саме так. Бо я в Вашингтоні дізнався про те, що коли в Крим подали електрику, і коли Ківа перестав бути активістом проти того, щоб давати електрику в Крим, а різко став активістом, захисником цих веж, лінії електропередач, то на офшорний рахунок одного з українських діячів з Росії потрапило 280 мільйонів доларів. Як подяка за послугу, за те, що проблема була вирішена. В Вашингтоні ми про це знали. Нам все зрозуміло, всім урядом стало там зразу. Комусь ще не зрозуміло. Комусь через 5 років зараз вибори, і у людей ще є питання. У мене таких питань немає. Я взагалі вважаю, що Зеленський робить якусь величезну помилку і взагалі якусь величезну послугу Порошенку тим, що він взагалі йде на будь-які дебати. Я б з людиною, яка є гвалтівником, насильником, я не знаю, крадієм, брехуном, хронічним і цинічним, я би йому таку можливість не давав. Повторюю, я б відповів його ж словами. Я б сказав, вибачте, які можуть бути дебати в той час, коли країна в стані війни. Я повторив би його чітко слова, і я не думаю, що там комусь прийшло в голову називати мене сикуном, чи що ще казати, бо це все можна також проєцирувати тоді на цю людину в 14-му році. Ну, Зеленський, не знаю, якийсь, може, там, доброта у людини якась, чи інтелігентність якась, чи ще щось. У мене цього немає, слава Богу. Я більш принциповий в цих питаннях. І от, ви пропонуєте озирнутися, да? Ну, оглядайтесь, ви, у вас от російська, і я бачу, і українська плутається трошки. Побережемо одне одного. Та куди вже далі оглядатися? Для всіх, хто каже проти Зеленського, для них давайте зараз ми просто подивимося на головні пункти цих мінусів. В команді Зеленського, як вони кажуть, багато якихось проросійських. Так, там є Разумков. Так, його батько, я не знаю, ким він був, але я знаю, що він був дуже негативним персонажем. Я знаю, що Разумков був в партії регіонів. Ну, вибачте, ну нам що, пасіанс тут розкладувати, чи в карти грати? Ну, давайте пограємо в карти. Разумков молодший, ну, добре, ну, п'ятірка.
бубій, да, в колоді карт партії регіонів. Хтось таке фігуральне, художнє використовував, да? Ну, п'ятірка, ну добре, хай буде шестірка. Може, комусь приємно буде почути, що Разумков є шестірка в цій колоді. Но Порошенко – це піковий туз в цій колоді. Це один з засновників цієї партії. Як це можна використовувати як аргумент, я не розумію. В блоку Петра Порошенка порахуйте, скільки регіоналів. Їх там купа. Їх там купа з різним досвідом. Хтось був короткий період часу в цій партії, хтось був більш довгий. В Народному фронті є регіонали, якщо ви не знали. Вони, до речі, в правлячій коаліції так звані. Вони приймали закони останні 5 років. 3,5 роки, котрих є нелегітимними після розвалу офіційної коаліції. Ну, вони швиденько підтягнули тушок і всім сказали, що все нормально. Ну, це парламент вже не конституційний. Бо згідно Конституції треба було робити, що? Правильно, перевибори. Вони це не зробили. Вони пішли на злочинну змову. Порушили законодавство України. І всі закони, які з того дня прийняті, вони не мають ніякої юридичної сили. До речі, це докаже будь-який у нас першокурсник лоскул американського. Ну, вас знову це не чують, ніхто не бачить, не розуміє, я не знаю. Ну, не знаю, ну не хочеться казати про папуасів все ж таки. Якось з людьми спілкуюся, начебто на папуасів не схоже. Ну, як це пояснити, я не знаю. Які ще? Що ще? Принизив Україну Зеленський, да? Він там щось сказав, там, да? Що він сказав? Україна повія, да? Чи побирається? Оце в Юрмалі був великий скандал, що Україна ходить і усіх просить. Ну, можна же спитати Зеленського, кому ще не зрозуміло. Я одразу якось спокійно на це відреагував, коли я це побачив. Я не побачив ніякого приниження, я зрозумів, що мова йде про уряд, який ходить по всім і побирається, а сам в країні нічого за ці гроші не робить, а лише на кармани кидає. Я зрозумів це так. Хтось зрозумів, що це Україна. Так, я думаю, можна звернутися до Зеленського, він може пояснити тоді цей гумор, що малося на увазі. Як мінімум, хоча б таке можна зробити, я думаю. Порошенко не принижував Україну, ви вважаєте, да? Цинічні бандери – це не приниження. Добре, давайте не про слова, бо що всі сильно за слова, всі дуже за риторику, да, за оце словоблуддя. Давайте вчинки. 8 тисяч, більше ніж 8 тисяч людей, які воювали, сидять в в'язницях. Їх прибрали за те, що вони дуже незручні, за те, що вони не мовчали. Не треба думати, що всі боягузи, всі страуси, такі, яких ми бачимо, як браві полковники у нас ламаються і стають під президента. Не всі такі. Є люди, яких було достатньо громадської мужності, навіть в зоні АТО, ставати і казати, що так не повинно бути. Цих людей прибирали. Вони заважали схемам збагачення незаконним. Ну, я сподіваюся, я не відкриваю вам Америку. Цих людей прибирали. Проти них фальсифікували кримінальні справи. На мене зараз завели кримінальне впровадження. Я сподіваюся, що це не кінець історії. Я сподіваюся, що ФБР в цьому буде задіяно. Я впевнений в тому, що американський суд та американські конгресмени в цьому будуть задіяні. І мені хочеться розібратися до кінця з цим кримінальним провадженням. З тим, який я агент Кремля, як я за гроші ЛНР-ДНР став ті всраних 6 наметів, яких я можу 2000 купити, якщо мені треба, і поставити. Я хочу з цим розібратися, я думаю, що ми з цим розберемося. Так я уявляю, це я, американський громадянин, людина, яка була в деякий час, працювала в команді сенатора Маккейна. І моє завдання було моніторинг українських делегацій. Для чого? Для того, щоб регіонали не потрапили на прийом до сенатора. Щоб сенатор свою репутацію не заплюмував. Ось чим я займався. Якщо хтось не знає. Якщо проти мене могли сфабрикувати таке, якщо мене возили в ліс вбивати, то що можна зробити з пересічним українцем? Ви взагалі не знаєте, які сили стоять за тим, що я не покидаю вас, що я не покидаю цю боротьбу, що я не покидаю ці етери? Знаєте, що саме мною рухає
не тільки очі людей, які йшли на смерть на Майдані. Мене рухає, знаєте що? Що я знаю, що якби в мене не було американського громадянства, то цього етеру б зараз не було. Я б згнив би зараз в якомусь, під якимсь кущем в Бориспільському лісі. І це є доля пересічного українця в руках цих людей. І оце те, що мене більш за все обурило. Ні, я не став як кугу трепаний думати, от, слава Богу, я американець, мене це минуло. Ні, я подумав про тих, в кого нема цього американського орла, щоб він їх захистив. Кого вбили вже, кого ще будуть готуватися вбити. І тому я вам кажу, за ці 8 тисяч людей, які знаходяться зараз за ґратами, які встали десь і сказали, так не повинно бути. І тут з'явилися Матіуси і дуже швидко все обладнали. Тільки торнадо заговорило про ешелони, які туди-сюди ходять, да? З торнадо ви побачили одразу, що сталося. Вони стали насильниками, гвалтівниками, розбійниками з великого шляху і все, що завгодно. І вони досі ув'язнені. І от ви мені скажіть, оце відношення до людей, які ризикували там своїм життям. З боку Порошенка. Людина, яка може pardon, тобто помилувати будь-кого, яка може втрутитися, до речі, і сказати, ну-ка розберіться конкретно, що це таке тут відбувається. Це не приниження України? Я не буду казати за слова, да, ці там по Фрейду, цинічні бандери. Ні. Вчинки. Я кажу за вчинки. Матіо займається своєю чорною справою і пресує всіх порядних людей, які ходять в уніформі, і він має над ними безпрецедентну владу. Радянську владу. Ви що думаєте, Матіо з Порошенко або його представниками не узгоджує свої дії? Ви що, не бачите, як це все orchestrated? Як ми кажемо в Америці. Чому ви, хто каже про те, як Зеленський не поважає Україну, не кажете про те, як Порошенко зневажає і ненавидить Україну не словами своїми солодкими, а своїми конкретними вчинками? Як український патріот може наживатися на війні, клепаючи якесь барахло, впровадивши таке мито, що люди завести нічого якісного не можуть, і продаючи це за народний кошт в 5 разів дорожче. Це людина поважає Україну? Люди, що з вами? Ви ж розумні, ви ж не настільки дурні. Чому, якщо я кажу щось проти Порошенка, то обов'язково за ментальністю деяких дуже-дуже легких на голову людей, я повинен обожнювати Зеленського. Я не обожнюю Зеленського. Я не обожнюю Зеленського. Я кажу, що є ознаки того, що ця людина порядна. Бо з'ясували, чим він займався, який в нього бізнес. Є ознаки порядності цієї людини. Но я не знаю, навіть сама порядна людина може піднятися на такий верх і не бути достатньо сильному, щоб протистояти спокусі. Я не обожнюю Зеленського. Но те, що Порошенко диявол, це є факт. Його вчинки про це кажуть. Ніякий це не українець, ніякий це не український патріот. Це представник старої, радянської, партоолігархічної системи. Тоді міністри все тримали в своїх руках в Радянському Союзі. Члени Політбюро тримали все в своїх руках. Жили життям набубів, шейхів. В розкоші вони жили. І це є син такого міністра. І батько дав йому дуже добрий старт на початку. І цей син цього міністра був держслужбовцем за останні 20 років. Почитайте його декларацію. Що з вами, люди? Які аналізи? Які дебати? Яка повага-неповага Україні? Який там, хто там в чій команді? Це лайно треба прибирати. Крапка.
І треба впроваджувати важелі впливу на наступних, які теж можуть бути лайном. Як ви запровадите важелі? Якщо Порошенко залишиться, чи є шанс запровадити якісь важелі, якщо Порошенко піде? Як ви думаєте? Ви ж грамотні люди, ви ж вмієте розібратися між дирявим та іржавим відром. Ви ж, ну, дирява покинете, ну, за іржаве схопитесь. Ну, в українців є така ця ділова жилка. Як ви думаєте? Якщо Порошенко залишиться, легше буде важелі запровадити впливу на владу нарешті, да? Чи якщо він поміняється будь-ким? А для чого Конституції взагалі заборонено президенту бути президентом довше, ніж деякий строк? Як ви думаєте, для чого? Це придумали ще в Британії, а потім це запровадила Америка. Яким чином ви зараз між собою всі пересралися? Яким чином ви піддалися на вкиди невеличкою, відносно невеличкою цієї маленької армії порохоботів справжніх, які на зарплаті, яких ходять, поліція охороняє, які до президента приходять, роблять селфачки, які збираються там на якихось площах і називають себе блогери України, замість того, щоб називати речі своїми іменами і казати порохоблогери України? Яким чином на те, що їм вдалося сфабрикувати декілька цих штампів, Україну не поважає, на коліна перед Путіним стане, там в нього там всі риги, та там в Москві вже всі радіють, і ви на це повелися? Яким чином вас зазомбували, що якщо не Порошенко, то це обов'язково Путін? Люди добрі, в Вашингтоні, не звертайте увагу там на деякі заяви, особливо які перепечатані вже українською мовою, і що вам там втюхують. В Вашингтоні знають всі, що Порошенко це є Путін. Тому Обама ще тоді не дав джавелін. Дали 17 радарних установок при підписі документів, на передачу котрих я був присутній особисто. І ви пам'ятаєте, що одна з них вже потрапила була в руки росіян. В Вашингтоні прекрасно знають, що Порошенко це і є Путін. Він відрізняється лише промовами. І він робить вигляд, що він йде в ЄС та в НАТО. Но ну, в Вашингтоні та в інших країнах, ну, вибачте, сидять не дурні, і обманути будь-кого можна, ну, півроку, ну, рік, а потім вже нікого не обманеш. Саме тому МВФ зупинив транш, ви пам'ятаєте коли? Бо побачили, що їх дурять, побачили, що їх обманюють. Чи ви думаєте, світ і всі політики світу передові, які переймаються українським питанням, не спостерігали над тим безпреділом, який застосовують до Майкла Саакашвілі? Людина, вибачте мене, лекції читає Massachusetts Institute of Technology, за котрий за 2 години йому платять $50,000. Запрошують людину, щоб читала лекції про політики, про реформу, да? І ви що думаєте, тут не бачить це все відношення? Я вже мовчу про мою скромну персону. Вони що думаєте, не читали це пояснення брехливе відносно того, що жодний міліціонер поліцейський мене в очі не бачив, а GPS-дата автівок, які мене везли на прорізну, десь загубилися? Не треба думати, що, ну, навколо вас знаходяться якісь дурні. І пояснюю великим патріотам України, волонтерам та іншим, хто каже про те, що якщо не Порошенко, то це значить, ви проти України, ви не патріот, ви за Путіна тоді. Я вам пояснюю, що в Вашингтоні ніяких абсолютно сподівань від Порошенка немає. Там все всім давно зрозуміло. Система світ та фінансові всі оборудки в світі контролюються організацією, яка називається NSA, National Security Agency, яка контролює всі електронні комунікації по всьому земному шару. Тільки Північну Корею вони не контролюють. Вони навіть Росію контролюють. Вони кожний емейл, який в Росії йде, хоч вони там намагаються щось своє створити, вони повністю контролюють. Бо мережа інтернет, якої немає лише і виключно в Північній Кореї, в всіх інших країнах вона є. А якщо вона у вас є, вона контролюється
National Security Agency, NSA. І там знають про кожну копійку, куди вона йде, як вона туди потрапила, що змінилося на фронті, що змінилося в Криму, що де змінилося, коли ця копійка кудись туди і прийшла. І там ніхто нічого не чекає від цих бурмил. Там тільки приходять і давлять, зробіть, вам треба це зробити, Ви що, не бачите цих відносин між американськими політиками, між посольством навіть американським? Ви не бачите цього? А я це давно вже знаю, давно вже бачу. Я вам більше скажу. В 2018 році, в 2017 році, пізно, в другій половині року, я зустрічався з очільником розвідки американської, який знаходиться в посольстві США в Києві. Я з ним мав довгу розмову, надавав йому секретну інформацію і виконував свої інші обов'язки американського громадянина. І ми з ним мали розмову. І він мене спитав: Расел, чи ти не можеш мені сказати, хоч будь-які ознаки вестернізації України відбуваються чи ні? Бо я щось нічого не помічаю. Ну, може, стіни посольства мені заважають. Я кажу, ти абсолютно правий. А людина, закінчувала навчальний заклад, який від мене в 2 милях Фініксу знаходиться. Я кажу, ти абсолютно правий. Є лише імітація руху, напрямок заходу. Але дій реальних не відбувається, тому і вестерналізації не відбувається. Все зажимається, цензура та ж сама. І ми з ним дуже-дуже довго на цю тему розмовляли, і ми прийшли до думки, що Україна відрізняється від Росії лише тим, що боротьба олігархів між собою ззовні здається як демократичні процеси. Якась критика, якісь сенсації, таке, що в Росії неможливе, бо там Путін, він один, погано на нього нічого казати не можна, і якщо в нього є опозиція, то вона контрольована і кишенькова. В Україні, насправді, вони готові одне одному перегризти горлянки, і тому чи той канал, чи той випускає періодично якусь сенсаційну відкриття, якесь там корупційне розслідування, чи ще щось. От і все. Ну, насправді, це не є справжньою демократією, демократичними процесами. Ми з ним розмовляли про волонтерський десант, так званий, який потрапив в Міністерство оборони. І що на той час з того волонтерського десанту залишилися хто? Речкова та цей Крилля Фінікса. В них повиристали ці різниці до Крилля, і вони пішли там. Добре влаштувалися. Ми з цією людиною це обговорювали. В Вашингтоні нема ніяких абсолютно ілюзій відносно того, куди насправді йде Україна. Україна йде, насправді, дуже повільно, непомітно для багатьох, в Росію. Україна йде стати знову колонією Росії, більш повною, ніж вона була до цього. І ви хочете це все залишити, націоналісти, волонтери, бійці, ті, хто для себе придумав, що порох – це єдина наша можливість, щоб бути подалі від Росії. І ви хочете це все залишити так, як воно є. Я вам поясню з міжнародної точки зору, з своєї власної, з думки багатьох американців, які професійно займаються українськими питаннями. І ви вигадуєте цю маячню. І штаб Порошенка, який нічого вам запропонувати не може, ЄС і НАТО, це ж ви розумієте, хто не розуміє, я ще раз пояснюю, щоб стати членом ЄС, треба зробити абсолютно прозору економіку, прийняти нормальні закони податкові і зробити повністю прозорий механізм державного менеджменту і величезні реформи, до речі, військовій сфері. Як Укроборонпром повинен бути розпущений, якщо ви цього не знаєте, так і в армії повинні відбутися відповідні зміни, а вони відбудуться тільки тоді, коли ви трошки більш заможні станете жити і почнете сплачувати достатню кількість податків, щоб таку нормальну реформу можна було зробити. Військовий мається на увазі. Тільки тоді з'являться умови для того, щоб ви стали членом НАТО. Я вже мовчу про те, що зараз існує військовий конфлікт, який дуже сильно заважає Україні стати членом НАТО. Навіть якщо уявити, що його немає, поки у вас не стане
ну давайте простою мовою скажу. Поки у вас не стане чесний демократичний уряд, ви членом НАТО не можете бути і не будете. Як вам це пояснити? От я не знаю. Ви це розумієте? Проблема в тому, що ви не в НАТО, не в натовських партнерах. Проблема в тих менеджментах держави, які є один одному кум, сват, брат, і вони ніколи в це НАТО вас не приведуть, бо їм вже треба показати тоді всі свої рахунки, показати, куди йде кожна гривня в оборонному комплексі. Це повинно стати прозорим. Я знаю наш військовий бюджет в Сполучених Штатах Америки. Я знаю бюджет ЦРУ в Сполучених Штатах Америки. Для платників податків це прозора інформація. А у вас це все держтаємниця. Вам розкажуть, що ой, ви що, зараз не час. Не на часі війна. Ми оточені ворогами. А послухайте деяких націоналістів, тут з одного боку в наступ пішла Москва, а з іншого боку в наступ ще пішов Вашингтон. Своїми імперіалістичними, там, да, капіталістичними. Послухайте ці кутів репаних, то вони вам розкажуть. Анастасія Дмитрук так красиво склала вірш, да? «Ніколи ми не будемо братями», да? Пам'ятаєте? Пісню склали наші браття з Балтійських країн. А мені це нагадує один дуже сумний анекдот, який я знав з дитинства. Як діти сидять в школі, да? В класі, а вчителька питає: «Діти, а хто більш за всіх любить гроші, золото, діти?» Ну, скажімо так, юди, будемо казати цими словами, да? Цензурними. Юди. Окей. А хто любить оце горілки напитися, на балалайці там пограти? От оце, ну ви зрозуміли, московіти, будемо теж культурно казати, бо мене спробують забанити. Московіт. Вчителька питає: «Діти, а хто закарбованця мати та тата продасть?» Мовчать всі діти. Школа українська, українською мовою йде урок. Діти всі мовчать. Потім хтось з задньої парти: «Зате які гарні пісні співаємо!» От такий анекдот, на жаль, сумний. Вірші – це добре, пісні люблю слухати, все. Но коли я починаю думати, що люди, які співають ці пісні, які створюють ці вірші, є носіями абсолютно непробаченого нонсенсу, який не можна пробачити. Його не можна пробачити. Його не можна пробачити. Тому що із-за дій Порошенка загинула набагато більше людей, ніж повинно було загинути. Є ціна за війну. Є ціна кровава, кривава, людськими життями, за незалежність, за право називатися нацією. І я знаю чітко, і я в цьому впевнений, якби не Порошенко, цих жертв було б набагато менше. Якби було грамотне командування, якби одразу всі ці недоліки прибиралися, якби на полігони, які ви їздите, були нормальні умови, якби з 10 БТРів, яких Муженко відправив в туман, дійти до тієї точки, дійшло тільки 2, то було б набагато менше вбитих наших братів та сестер. І у вас знаходиться до цього толерантність? І ви це навіть обговорюєте? Якісь опції у вас з'явилися з такими людьми, які це вже зробили? Зеленський це ще не зробив. Я пояснюю тим, хто не розуміє. Дайте людині спочатку всратися, а потім вже бігайте з рулонами туалетної бумаги. Ну ви всі розумні, ви все знаєте наперед. А що ж ви не такі розумні по відношенню до тих, хто вже обісрався, хто загубив купу наших братів та сестер? Яким чином, де в вашій душі ви знайшли толерантність? Яким чином ви знаходите якісь пояснення? Яким чином ви знаходите якісь виправдання? Такі люди є носіями нонсенсу.
Ну це нонсенс. Не є якимсь, знаєте, як якась дитяча іграшка. Він не є таким. Тому що він за собою приводить гроби, хрести, процесії похоронні. Ось що він приводить, цей нонсенс. І на 5-му році війни ми збираємо з нещасних людей з кого 200 гривень, з кого 500 на оптичні приціли. Це є нонсенс. І я закликаю усіх, позбавляйтеся нонсенсу. Я знаю, що деякі з вас думають, ні, тут щось тажбайло не так, да? Десь там ноги ростуть, десь там вуха стирчать. А візьміть собі і уявіть, що Ташбаєв ніякий не агент Кремля. Що за Ташбаєвим ніхто не стоїть. Я знаю, що людям, які звикли до рабського середовища, дуже важко уявити собі людей, які є абсолютно повністю самостійні і незалежні. Я розумію, що це дуже важко. Но візьміть, напружтеся і уявіть. Уявіть собі, що я не є провокатором. Уявіть собі, що я не краду нічі чужі думки. У мене все на Фейсбуці, можна всю хронологію прослідкувати. Не займаюсь каналізацією. Дуже сильно ціную життя та здоров'я всіх своїх побратимів та посестер. Що я бажаю бачити Україну не просто розвинутою державою, а супердержавою. Щоб я міг пишатися тим, що я з цієї країни. А може колись і балотуватися на президента. І стати 28-ю людиною в історії США, яка добровільно відмовиться від американського громадянства. Я бачу Україну супердержавою, ядерною, куди всі валять на роботу з усіх цих колишніх республік Радянського Союзу, хочуть заробити. І ви собі оце на секундочку уявіть і відкиньте усі оці свої забобони. І прислухайтеся, проаналізуйте знову мої слова. Бо якщо я правий, а ви в це не вірите, то у вас дуже великий ризик зробити дуже велику помилку, яка буде коштувати комусь з вас життя, комусь з вас руки або ноги. Я не лякаю, я кажу, як воно є. Комусь з вас скороченого життя, коли вам медичну допомогу не нададуть вчасно. Або ліки, які повинні покращити ваш стан, насправді будуть розбадяженими крадунами з Міністерства охорони здоров'я. Подумайте, озирніться, ви пропонуєте озирнутися, озирніться, насамперед озирайтеся біля зеркала. Станьте біля дзеркала і озирайтеся біля нього. Бо озираючись навколо нього, ви можете подивитися впрямо і побачити саму головну перешкоду на тому, щоб щось змінити. Дякую за увагу.